Малий та нелегальний бізнес у смілі накрили домашній горілчаний завод. Міні підприємство розгорнули у приватному будинку та двох прилеглих гаражах. Нелегальний спирт реалізовували смілянам та жителям району на замовлення також через мережу кафе-барів. У гори підприємців податківці вилучили півтори тонни спирту. Відповідне обладнання та тару. Усе на суму в майже півмільйона гривень. Триває слідство. Повідомляють у прес службі податкової.